Друзі, ось я вам зараз, хто тут не був, покажу. Проїду на велосипеді із ось цієї траси. Це вони вважають, що це транскордонний перехід з цієї траси. Покажу це місце. Прекрасне, розпрекрасне. Яке буде споганене цим мостом. На тому боці, от бачите, ну, на задньому плані високі гори. Ну, це не гори, це такі високі береги Дністрові. Вони там ліс, там заповідник молдовський державний. А от ліворуч це починається село Косоуць Молдови. Тобто за селом Косоуць на частині території, заповідної території Молдови, де знаходиться Косоуцький монастир, там буде починатися отой міст, майже з вершини тієї вон гори ліворуч, і буде йти в довжину майже 1,5 кілометра. Це, як на мене, це буде страховище. От. Для людини, яка дуже любить природу і особливо ці місця, це буде страховище. Але для них вважатимуть вони, що це придатне, що це краса. Ну, яка робить гроші. Добре, от я зараз сяду на велосипед, приїду і вам покажу, який буде вид, який зараз вид цього місця із цієї ось траси. Зараз я це вам покажу. Ось. Ось ми їдемо з вами на велосипеді. От. Тоді, коли тут вже буде вона введена в експлуатацію, я так не поїду. Тут буде шалений потік машин. 3-4 секунди і наступна машина, і наступна. От. Розрив між машинами буде 3-4 секунди. Максимум. Ось що тут буде. Так що на велосипеді, отак як я зараз, от, по порожній трасі вже не проїду. Але то буде згодом. Зараз ось я буду вам показувати, що те місце. Ви дивіться, захоплюйтеся. Там зараз попереду цього місця зараз садок фундуковий. До речі, єдиний такий садок на просторах колишнього Ямпільського району, який вже упокоївся район. А цей фундуковий садок тут залишився. Не буду його критикувати. Там є за що критикувати, але я не буду, бо не до нього зараз. Ви просто дивіться, яка краса. Оце буде мостяра, такий під небо аж буде, висотою більше 40 метрів. Ну, тут з висоти важко сказати, бо вони один раз заявляють більше 50, потім 40 метрів висота. Ну, у них 7 п'ятниць на тиждень. Ніхто конкретно, от із простих людей, із звичайних нормальних журналістів, ну, не бачив того проекту звичайного, який би мав бути, щоб ви всі бачили, як це буде виглядати. Немає. Замість того я вам зараз покажу саму рекламу автостради. Ось.
Ось праворуч самореклама автостради, велике будівництво, програма президента, автострада. Але ж нам потрібно не це, а витяг із проекту. Хто будує, хто генеральний проєктант, хто несе пряму відповідальність за якість роботи, яка особа, все. Цього немає, є ось так. І в мене таке складається враження, що коли вони запускали цей проєкт, коли вони нам розказували, що це буде транскордонний перехід із Прибалтики на Балкани, скоротить традиційний шлях на 400 кілометрів, про це вже не говорять. От, говорять лише про це буде міждержавна автомобільна траса між Кишиневом і Києвом. За 5 годин мають доїжджати. Ось вони тут будуть повертати. Ось вони, бачите, друзі, будуть повертати. Вони вже тут земляні роботи почали. Технічна дорога вже вон, ми проїхали. А це буде основна. Ось вона основна. Ось вона основна ця дорога. Туди до моста. Так от я продовжу свою розповідь про це, що вони нас так дурили з цим транскордонним переходом. Вже про це ніхто не говорить. От. Зараз говорять про трасу між Кишиневом і Києвом за 5 годин. Ну, це приблизно так, як у тій байці Степана Руданського. Що ти, житку, так зблід? Що з тобою стало? А він каже, о, за мною 100 вовків. Так, гналося. О, через став, що я от ледве живий. Та цей каже, там його співрозмовник, та ж не може бути, в нас же ж не може бути в одному місці 100 вовків. Ну, то це в нас же ж село, як же це 100 вовків? Ну, та й подумав, ну, каже, не 100, ну, десь половина цього гналося. Та той каже, та не може бути, ну, як же ж 50 вовків через наше село, ну, він подумав. Та ні, ну, я згоден, не 50, менше, один вовк таки за мною гнався. Той каже, ну, як же ж один вовк, ну, де би він тут узявся? У нас ніколи не було вовка тут, ми ж не в лісі живемо. Той подумав, жидок, і каже, ну, може і не вовк, але щось таке маленьке, от, сивеньке, о, а хвостик, як шило. Ось цю байку мені нагадує зараз оця автотраса. Починали з великих, особливо великих грошей із транскордонного переходу. Зрозуміло, де ці гроші зараз великі. От. Те, що розповідають засоби масової інформації, особливо опозиційні, про те, що значна частина цих грошей, які використовуються на авто, на велике будівництво, доріг, так би мовити, йде просто в кармани, в кишені чиновників. От, якість роботи жахлива. А найбільше, що взяли гроші за одний обсяг робіт, за одне, а потім обсяги робіт зменшують. І так, лиш би щось показати, роблять.
От я цю версію опозиції все більше і більше вірю, друзі. Не дивлячись на це, ось дорогою ми їдемо зараз на Могилів-Подільський. Населення, яке тут живе, воно в захопленні. Ну, Боже, дивіться, яка дорога. Ну, в нас тут такої не було. Ну, була, але і ми були. Ну, от таке от. Ну, а тут, дивіться, от. Ми так ніколи не їздили, ось зараз ми їдемо. От в даному разі я їду на велосипеді і знімаю. Ну, це ж прекрасно. Ну так, друзі. Але якби ви бачили ті тонни грошей, гривень, які держава заплатила за цю дорогу, то ви б тоді сказали, слухайте, та тут ця дорога мала би бути золота. Розумієте? Золота. На кожному кроці тут мали би, я не знаю, срібні бути автозупинки, там все. А вона, бачите, ось два ряди, двохрядна. От. От така собі. Ну, непогана, ніхто ж не скаже, що якщо за малі гроші, то ця дорога би була абсолютно прийнятна. За невеликі гроші, за те, що вона коштує. Але якщо за величезні гроші для бідної країни, в час війни, в час пандемії, коли держава відривала ці гривні, ці копійки хворих, пенсіонерів, у воїнів. Ой, всріт. І ось вкладала сюди, у це велике будівництво. То слухайте, це не дуже прекрасна дорога. Це не дуже прекрасна за такі муки і страждання. Повірте. Ось зараз ми під'їдемо, ще трошки проїдемо. І це все, радість буде закінчуватися. Ця краса буде закінчуватися і буде починатися буденність, звичайна. Зараз ми ще трошки під'їдемо. Автострада зробила правильний психологічний хід. Вона зробила цю дорогу трошки далі від цього місця, де міст. От, перед тим тендером. Всі знали, що, ну, я передбачав, що виграє вона, ну, обов'язково, а хто ж має виграти? От, бо вона тут починала будувати ще, ого, коли першою сюди війшла і казала, що вони роблять поточний ремонт тільки Ямпільської об'їзної дороги, більше нічого. А потім потихеньку, по це, от вони сюди в'язли, і всім зрозуміло було, що до цього моста, крім неї, нікого не допустять. Так воно й сталося. Вона, типа, виграла тендер. І зараз будує. Вон, бачите, фури їдуть в долині через міст. Зараз ми під'їдемо, побачимо, що то за міст. Що то за міст на цій відремонтованій трасі. О. Могилів-Подільський. Умань. Через Ямпіль. Зараз ми побачимо. Якби я мав можливість вам показати цю трасу,
як до того Могилєва-Подільського через спускатися із Бронницької гори. О, Боже мій, яка там височінь, а особливо зимою, в лютому місяці, в ожеледицю, Боже! Ніяких серпантинів нових там нічого не переробили, все те, що було, тільки прикрили трошки асфальтом. От і все. Зараз я вам єдине, що тут покажу, де закінчується ця краса. І починаються звичайні будні. Звичайні, реальні будні. Ось чому та президент Естонії так критично висловилася проти того, що в Україні насправді не здійснюються реформи, а якщо вони не здійснюються, то як можна нереформовану Україну приймати в Євросоюз, НАТО, як? Ось дивіться, ми під'їжджаємо, тут вже закінчується радість і починається міст. Бачите, що який знак тут? Вам все зрозуміло? А тепер бачите, ось все, поїхали. Бачите, що тут? О. Бачите, ось воно. О. Ось вони. Ось бачите, що тут вже звичайне життя. Це друзі, як цю трасу назвати? Ось дивіться, які діри в мосту. Бачите, які тріщини, діри. А люди ж не знають, вони їдуть, не бачать, звідки вони знають це. Звідки вони знають, що це поренча в будь-який момент від подиху вітру може звалитися і впасти туди. Вони ж не знають. Так, красиво, нічого не скажеш. Красиво, але все, як кажуть, на мотузочках тримається. Ви думаєте, що це тільки там? Та ні, ось. Ось бачите? Ну, от як воно? Як воно така? Ось бачите, які? Тут скрізь такі діри. Ось. Ось бачите? Запросто в будь-який момент можна провалитися і грохнутися разом з цими кусками бетону туди, в мурафу, в річку. Ось вам, це не те, що я щось вам щось скажу. Ось дивіться, ось чергова дірка. Бачите, добрий дядько, коли стане тут, ось зверху, отут. Зараз я покажу пальцем, отут. І все, і воно провалиться, і дядько полетів вниз. Бачите? А це, можна сказати, пішоходи мають ходити. Пішоходи тут не мають де ходити. Пішоходи повинні ходити по проїжджій частині. От вони так і ходять. По проїжджій частині. Приблизно ситуацію вони із цим мостом так, тим, що буде там на Молдові, моделюють. Бо ж гроші розікрано. Ну за що його побудувати? Чотирьохрядний, великий. Зручний. За що? Європа ж задарма, вона ж не дасть.